В минулому ці скульптури та архітектурний стиль символізували досягнення радянської промисловості та сільського господарства. Однак в чому Радянський Союз ніколи не міг наздогнати Захід, так це у виробництві якісних музичних інструментів. Якщо колись відомі радянські естрадні виконавці шукали людей, які їздили за кордон і могли привезти гарний інструмент, тепер в Україні представлені дистриб'ютори відомих брендів. На стендах українського музичного ярмарку розташувалися основні гравці на ринку цієї музичної індустрії. Величезна кількість обладнання для клавішників, для діджеїв, для гітаристів, для тих інженерів, які працюють зі світлом на сцені. А ось тут, ось ця штука, напевно, для тих, хто хоче підігріти емоції під час виступу. Але для чого в Україні, де постійно говорять про економічні проблеми, стільки музичного обладнання? Більшість українців – люди небагаті, але вони можуть колись реалізувати свою мрію. Варто лише не впадати в песимізм, каже директор головного українського музичного ярмарку року. Ну, якщо казати за рівень продажів, то, звичайно, музичні магазини, вони зараз не в кращому, скажімо, фінансовому стані. Власне, попит є. От ми бачимо, приходить молодь, приходить дуже багато студентів, а вони бараді купити, звичайно, може, у них нема грошей. Ну, вони хоча б на наші виставки можуть пограти на тих дорогих інструментів, на які вони тільки бачать по телевізії іноді. Звичайно, в світі є виставки у Франкфурті та Каліфорнії, де площі стендів більші, а можливості на ринок демонструють зірки світового рівня. Однак найбільші музичні компанії України теж влаштовують покази. Величезна сцена на території експоцентру в ці дні приймає фіналістів фестивалю «Червона рута». Фестиваль вже 24 роки, йому більше, ніж незалежності України. Понад 900 учасників з усіх областей хочуть повторити успіх тих виконавців, які колись перемогли і стали відомими. Це брати Гадюкіна, Кому вниз, Ані Лорак, Наталія Могилевська та десятки інших. Але завдяки цьому ґрунту нашому, так, набутому нашими предками тисячі років, ми маємо постійний вихід цієї енергії, якщо йдеться мова про музику, то дуже цікаві речі відбуваються. «Червона рута» стала частиною музичного ярмарку, що теж можна вважати свідченням скрутного часу і для економіки, і для шоу-бізнесу. Але українці недаремно називають себе нацією, що любить співати. Це торбан, інструмент українського барокко. На ньому грали від гетьмана Івана Мазепи і до Розумовського. Після радянських часів його знищили, тому що, як написали в словарі, що цей інструмент не достатньо пролетарський. Українці намагаються повернути звучання своїх старовинних інструментів і згадати старі пісні. Водночас вони продовжують розвивати сучасну популярну музику. Без цього Україну важко собі уявити. Несе крила дитя.